Украина может остаться без одного из самых престижных вузов страны – дипломатической академии, где готовят сотрудников дипмиссии. Об этом сегодня заявил народный депутат Сергей Каплин. По его словам, члены Народного фронта во главе с Арсением Яценюком придумали хитрую схему, как вывести из собственности государства помещение вуза. В схеме якобы задействован благотворительный фонд Open Ukrainian. Від працівників дипломатичної академії я отримав інформацію, що статут і статус відповідно навчального закладу змінено. В процесі відповідних нових редакцій змінили так само місце розташування академії. Відповідне приміщення буде віддано в оренду Open Ukraine, це благодійний фонд Арсенія Яценюка. Згодом буде здійснено її приватизацію. Даний факт вчергове доводить, що у владі в країні панує бандитська каста, мафія Яценюка, які розкрадають все. Сьогодні нами направлено відповідні звернення в Національне антикорупційне бюро, у Генеральну прокуратуру, у Міністерство внутрішніх справ.